Хочете чи приєднання біликів до бутенок? Взагалі? Я чесно кажу, я не хочу. Рот закрий, будь ласка, старо. Негатив, то що доносить до бутенок. Негатив до газетів будемо зараз показувати. Значить, приїхав не для того, щоб вас агітувати чи хвалитися. Ну, якщо стоїть питання, я вам розкажу. 29 жовтня 2017 року бутенки стали об'єднаною територіальною громадою. Ви знаєте, що прийнятий закон в Україні про децентралізацію. Ми тривалий час вагалися, домовлялися. Значить, Марківка. Я думаю, якщо все буде добре в цьому році, ми не буду наперед забігати, але я думаю, що вони шляхом приєднання. Вони до нас доєднаються. А об'єдналися ми з Дрижано-Люблянською сільською радою. Населення у нас на сьогодні нараховує 4200 чоловік. Я допоміг при Марківці відбитися від бутенок, ну поки що, щоб ви зрозуміли. Зараз в бутенках, фактично, щоб ви зрозуміли, працює більше бивших працівників міліції 8 чоловік і заробітчани Кобиляцькі. Ну, заробітчани – це ті, які ну, і прижилися в Кобиляках, які розікрали водоканал Кобиляцький. От зараз всі вони приїдилися в бутенках. Опита набралися, ну, приїхали туди. Щоб ви зрозуміли. Нас минулому році зайшло в бутенки 18,5 мільйонів коштів. Це не бюджетних коштів. Це зайшло на дорогу, школа, дитячий садок. Це ті кошти, що прийшли ізвні. А в нас білики зробили на Подолі водохвон. І в цьому році доробе. І гроші виділили на... І дитячий садочок у нас є. Шановна, я вам скажу більше. Ми зробили 7 кілометрів водогону. Буденки ми 7 кілометрів водогону зробили. Буденки 5 зробили. Я не хочу. Дві кримінальні справи я узбудив по водогонах, по електрики, які були закриті, і зараз та людина, яка закрила їх, працює першим заступником сільського голови. Нормально. Ну, щоб ви розуміли, яка ситуація ваша ситуація. Ти тут чубаритися, скуптися. Мені, я ні ту сторону, ні ту не підтримую. Я приїхав чисто нейтральна сторона. Повірте мені. Але білики на сьогодні не в найкращому економічному становищі, географічному, всьому остальному. І ви між собою, як будете чубаритися, воно тільки буде вам плюс, ви взагалі буде ніяк. У нас дорога йде. Така велика проблема для всіх, щоб ви розуміли. І на ту дорогу копають глину, де прийдеться. То є там берег річки, виковиряли, розрив'яли, перевезли. Там, ну, це погодження сільського голови. У нас багато проблем. Людей зараз виселятимуть теж. Там мусулять, не дає сільський голова дозволу населеним пунктам людям приватизувати землю. Продали їх з потрохами. Чи приєднання біликів до бутенок? Я чесно кажу, я не хочу. У вас білики – це іменно той податок, який ви будете платити. Не просто, ну як, у вас зараз курточки у всіх є, а там дії, можливо, щось ви таке поміняєте. Чому? Що це означає? Це міряється ваше житло, міряється ваше все нерухоме майно. І ви на, і, да, і ви на нього, на цю площу платите податок. Ну, для того, щоб жила ж ця. То, що... Об'єднана громада. Об'єднана громада. Да, ви все рівно, ви від цього нікуди не дінетеся. Можливо, вас держава буде заганяти. Ніхто нічого давати в громади не буде. Не знайдіться. Держава бере, значить, у Америки кредит, щоб дати біликам, вони розвивалися. Ну, ви ж не будете наївними.